Дамы и господа, вашему вниманию! Бой за звание чемпиона мира по версии WBA в наилегчайшем весе в Красный угол ринга приглашается претендент на титул из Доминиканской республики Григорио Лепро. синий угол ринга приглашается действующий обладатель пояса WBA в наилегчайшем весе. Представитель городов Донецк, Киев, Украина, боксер Union Boxing Promotion, чемпион мира Артем Далакян! The broken hearted I of grave for the face deep hearted I'm gonna be just a face in the ground. So you're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life. Уважаемые дамы и господа, гимн Доминиканской Республики. Дамы и господа, звучит гимн Украины. Представляем участника в красном углу ринга. Претендент на титул, представитель Доминиканской республики, боксеру 36 лет. На профиринге 25 поединков, 21 победа, 16 нокаутов. Григорио Леброн! Его соперник в синем углу ринга. Боксеру 31 год представляет Донецк, Киев, Украина. Представитель Union Boxing Promotion. Чемпион мира в наилегчайшем весе по версии WBA. Артем Далакиа. Формат боя 12 раундов. Супервайзер поєдинка Мар'яна Борисова, Болгарія. Судді Девід Сінг, Панама. Бертран Шаню, Франція. Стенлі Крісто Долу, Африка. Рефері в рингі Лежик Янковяк, Польща. Артем Далакян, Григорій Лебурон, добровільний захист. Артем Далакян, Далакян. Захищатиме свій пояс чемпіона світу за версією WBA, вдруге в історії. Чемпіонський бій проходить у Києві, і вдруге в історії за участю Артема. Артем Талакян вже захищав одного разу свій титул від обов'язкового претендента. Ну, от зараз перший добровільний захист. Там ціла історія була, як шукали опонента. Ну, от зараз. В ринзі підтвердження того, що знайшли досить непоганого опонента Георгіо Леброна. Третій номер світового рейтингу сьогодні буде протистояти Артему Далакяну. Дійсно величезне спортивне свято боксу сьогодні в Києві. За що величезна подяка і компанії Union Boxing Promotion, і Юрію Рубану, і президенту, тому що вони великі молодці. Вони дарують свято всім людям, які спостерігають за поєдинками, які вболівають, які дійсно щиро бажають. На власні очі стати свідками перемог наших боксерів дійсно шансів побачити найближчим часом когось із ще наших чемпіонів світу: Олександра Гвоздика, Олександра Усика, Василя Ломаченка в Україні. Їхні по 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 поєдинки не так багато. От Артем Толекан зараз може нас цим потішити. Другим номером вирішив розпочати цей поєдинок. Перший раунд у нас розпочинається з розвідки. Хороша атака, дуже потужний удар, заряджений Артем Делакян. Хороший боковий лівий пройшов, не влучає Григорій Леброн. Делакян легкий на ногах. Ну і взагалі, на відміну від багатьох боксерів, Далакян досить видовищний. Він нерідко опускає руки, досить низько, викликаючи суперника на активні дії. Працює багато ногами, рухається, не дає себе замкнути десь в куті або біля канатів. От, і цим подобається публіці. Я думаю, ви чули, як зустрічали вихід Артема Далакяна глядачі. Ну і сумнівів немає, що просто несамовита підтримка буде у цього хлопця сьогодні. Григорія Леброн на прес-конференції заявляв, що він приїхав забрати титул. Причому так дуже серйозно налаштований цей хлопець. Високе місце у світовому рейтингу також підтверджує те, що шанси у нього є. Втім, Артем Делакян, буксер, який недарма володіє титулом, який завоював цей пояс в Америці, відстояв в Україні проти Сірічає та Єна і тепер, під час добровільного захисту, обрав собі. Непересічного Візаві і от влучає зліва Артем Делакян. Не дозволяє в'язати. Отаким навіть чином намагався уникнути клінчу. Просто штовхнувши суперника на канвас. Попередній. Поєдинок проти Сірачає Артем Далакян проводив двічі, відправлявши суперника в нокдаун. В Восьмому раунді завершив цю зустріч технічним нокаутом. В'яжеться знову Ліброн. Мені здається, тоді все-таки зайшов. Зайшов удар лівий від Артема Делакяна. Відчув його суперник, і от тепер намагається бути більш обережним. Хоча, отак от йде вперед, без ударів щоправда. Усі зустрічі. Небезпечно, небезпечно. Леброн показав, що він знову ж таки гідний того, аби битися за пояс чемпіона. 21 перемога, лише 4 поразки. Ну і з 21 перемог 16 дострокові. У Леброна вказує на те, що у цього хлопця є удар. Ну і з достроковими перемогами і у Артема Далакяна це в порядку. З 17 перемог, 12 разів суперників фінішував він. Не очікуючи фінального гонку. Якщо бути відвертим, Артем Далакян найменш відомий чемпіон з України у порівнянні з рештою. Хоча для мене дивно. Подивіться, як він боксує. Дуже видовищно. Оце от епізод при кінці першого раунду, коли пропустився такий удар справа. Ну і багато розмов іде те, що вже найближчому. Роками, якщо вийде сьогодні, звичайно, здобути перемогу, що ми всі віримо, вдасться вивести Артема Дакана на якийсь із об'єднавчих поєдинків. Ну, не будемо поспішати, але там є цікавий дуже нікарегуанець. Є японець, який, за словами Юрія Рубана, не дуже хоче е, об'єднувати пояси. Так його влаштовують захисти на Він на батьківщині він у себе герой. Втім, хочеться вірити, що дійсно якесь об'єднання таки буде, але не хочеться знову ж таки. Я вдруге повторююся, перестрибувати через голову Леброна. Тому що суперник незручний, непростий. А от справа зараз прилітає йому від Делекяна, так пропускає Леброна, але зверни увагу, Дмитро відразу він зреагував. Відразу пішов від подальших дій Делакяна, змістився заряджений. Працює по корпусу Леброн, змушує бігати зараз е, українця. Такий по спортивному злий, я б сказав. Ну хто, хто знає, тема. можливо, навіть не по спортивному. Тут важко зараз зрозуміти налаштування Леброна. Так, Домініканець зараз пресингує, Спробував знизу пробити Далакян. Розсікає повітря. Відчуває суперника Леброн. Непогано її відстань. Відміряє з таймінгом. Так само все в порядку. Поки що треба вивчити опонента. Артему Далакяну знову черговий удар справа. Щось подібне. Ми бачили вже вприкінці першого раунду. Такі от, тривожні дзвіночки все-таки періодично лунають. удар справа від Балакана. Нокдаун. Це нокдаун. чистий нокдаун. Відкрито відлік. Олег Єфімович агітує, точніше, радить не заряджатися. Але як кидається вперед, або не дуже згайне. Так, хоче, хоче реваншуватися, воно і зрозуміло. Удар надіслав його в нокдаун, але він підвівся і, начебто, в погляді відразу була чіткість, дещо хаотично зараз Далакян атакує. Але яка швидкість у Далакяна, Я відзначив передусім. Жоден з трьох ударів фактично не викли... не зреагував на жоден з них Леброн. Ну так, але фактично ніякий них і не дійшов до цілі. Закручує Далакян. Це перший у нас 12-й раундовий поєдинок. Треба розуміти, що часу ще досить багато, і ці всі промахи, які зараз демонструє домініканець, може можуть датися в знаки. Ближче до у пізніх раундах дійських раундів. Передбачено 12 раундів. Ну а скільки буде, поки що, напевно, не знає ніхто. Треба відзначити, що Далакяна ще так досить класично ввели до чемпіонського звання. В 13-му році він вигравав титул інтернаціональний титул чемпіона WBA, потім інтерконтинентальний пояс. Ну і ось нарешті став володаром повноцінного титулу чемпіона wba без різноманітних там приставок. Олег Єфімович зараз пояснює, що і до чого. Є, можливо, над чим попрацювати, не дивлячись на те, що занадто такий розмашистий був у Ляброн, але деякі удари все-таки доходив, доносив він до цілі. Насправді, не дивлячись на нокдаун в попередньому раунді, все одно напруга певна є. Леброн виглядає занадто вже зарядженим на удар, дуже зібраний, сконцентрований. Ну і його пресинг дуже важливо бути вкрай уважним під час поєдинку проти Леброна, не давати йому влучати, не зупинятися ні на мить, не не залишатися мішенью перед. Цим хлопцем, тому що він дійсно вкладається в удари і розраховує вочевидь на силу власних кулаків. Відразу після Джебу йде на зближення. Низько так присідає Далакян. Ну, можливо, от... Така тактика для того, аби уникнути відповіді від суперника. Добре, дуже зустрів Делекян суперника і клінч так багато сьогодні роботи, мабуть, буде у рефері, тому що хлопці багато клінчують відразу після своїх атак. Знову справа влучає на зустріч Артем Делакян і черговий клінч після цього. Тут обопільні такі влучання. Якщо Делакян насілений був на голову, Леброн пробив на зустріч в корпус. Домініканець десь розуміє, що треба зараз заповільнювати українця, тому що він занадто непоганий на ногах. Ну і буде важко його впродовж 12 раундів наздоганяти, тому треба перед собою його зупинити. Дмитро Елісєєв зараз на ваших екранах. Дмитро і Влад Єлісєєви. Видно на обличчі Дмитра хвилювання за Артема. Дійсно, черговий іспит, причому іспит з запитаннями найвищого рівня, можна так сказати. Починає грати вже, але не дозволяє Ліброн це робити. В попередніх поєдинках бачили, як Далекян полюбляє. Так от. Дещо навіть іноді блазнювати для того, щоб і створити шоу, і вивезти з себе суперника. Закручує Делакян, але Леброн, до речі, так підрізає кути непогано. Непогано. Останні секунди раунду. Ну, тут цікаво, чи буде хтось у, -у, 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 -у. разом з гонком Розмашився справа від euh, домініканця. Але до нашої радості лише він розсікає повітря, уходить від нього Артем Далакян. Ну, вже можна констатувати. Юлія Айсіна, дизайнер відомий український, так само присутня в залі. Ну і Присутня в залі родини Артема Далакяна. Я не знаю, чи всі в курсі вболівальники, що Артем Далакян батько трьох донечок. І всі за нього дуже хвилюються, вболівають. Не кожен і... так наважиться сім'ю свою взяти на поєдинок. Так, не кожен боксер. Але все ж таки Артем Далакян настільки мабуть, впевнений в своїх силах і в своїй перемозі. До слова, таку історію згадав. Спілкувався з Олександром Гвоздиком. Так от він розповідає, що навмисно дружину свою не бере на свої поєдинки і навіть одного разу брав навмисно так квиток. В Сполучені Штати Америки, коли от вона прилітала фактично вже от після поєдинку, тому що занадто турбується за те, щоб дружина не хвилювалася. Ну, можливо, ще й такий психологічний фактор, як відповідальність, додатково, воно іноді може бути і зайвим. Тут я вже насправді втомився і рахувати, скільки разів був на канвасі Леброн. Такий бруднувати поєдинок знову ж таки. Тому що все кида, кидається один на одного. Всі заряджені. Тут, тут, як наслідок, те, що ми бачимо. Ну так, бруднувати не в сенсі, не, спортив, не спортивної поведінки. А от таких багато епізодів. З технічної так, складової. Саме так. Ух, як потягнувся за своїм ударом. Далакян, але так само не розбалансувався. Лівий боковий точно від Артема. Але відразу чіпляється за суперника Ліброни. Тут незрозуміло, начебто, і влучає Артем, і чи був нокдаун чи ні. Але внаслідок того, що Далакян намагався просто скинути себе суперника. Рефері не відраховує. Не вивчив зараз Артем на зустріч, але і Леборон не поцілив також. Доволі нервовий бій. Ловив, ловив Артем зараз на зустріч свого суперника. Вже вкотре проробляє цей самий трюк. Далакян відходить і наскакує лівий боковий пробиваючи або в корпус або в голову і одразу суперника в'яже. Ну або в'яже, або намагається піти за передню руку. Зіткнення головами небезпечно. Ліброн з останніх своїх п'яти. Поєдинків чотири рази фінішував суперників достроково. Ну, видно, що удар Ліброна є. Класно зараз спіймав на протиході Суперника Далакян змінив свою траєкторію. Власне, тому дуже важливо Артемові тут рухатися і закручувати суперника, і змінювати напрямок У. відходу і кут відходу. Класно пішов від атаки суперника. Черговий раунд позаду, а у нас ще нічого не зрозуміло. Ну, мені очкам. здається, певна Артем. перемога Артема є. Перевага Артема є за очками в кожному з раундів. І тут Ліброн жодного раунду не виграв точно. Тут питання навіть не в тому, скільки раундів може собі записати Ліброн, а в тому, що він, як і в першому раунді, заряджений на удари, йде вперед, і кожен з ударів. Такі несе серйозну загрозу. Це точно Леброн ще не зломлений. І от бачимо: він такими от своїми діями демонструє те, що точніше вимагає заохотити Артема Далакяна до активних дій, до якоїсь зрубки. Зрозуміло, що українців це не потрібно, але ну, тут головний фактор. Буде концентрації на своєму плані на поєдинок, аби не вийти із себе, аби не дозволити супернику себе роздратувати. Ну я думаю, що Артем Далекян насправді такий спокійний, абсолютно хлопець. У, І нокдаун відраховує рефері. Не згоден з цим домініканець. Ну що ж, ще один нокдаун це на користь Артему в такому в'язкому поєдинку. Безумовно. Це додатковий плюсик в очах суддів. Провалюється Леброн. І прекрасно зараз його зустрічає Артем Делакян. Нема нокдауну, показує Рефері, але встигає вставити двійку українець. Аперкот. Занадто багато разів вже полізує на канваці. Леброн. Кориду свого роду влаштовує Артем Делокян. Леброна ще, ще, абсолютно згоден. немов жертва, побачив з Белакяну, але ні. Черговий макдаун. І це вже другий в цьому раунді. Таким чином чекаємо ще один: вже похитується Ліброн. Домініканців не так легко, як після попередніх ударів бачимо. Вицілює Далакян. Тут удар вже. Але поспорів. рятується, рятується Ляборонна, можливо, десь на інстинктах навіть. Він і в попередніх епізодах демонстрував те, що може зав'язати, може триматися за суперника і неодноразові усі його падіння, які, начебто, як і після удару або після клінчу рефері не відраховував. Тому от виживати цей хлопець явно вміє. Але кожна секунда це. Черговий шанс на відновлення і зараз рятується. Домініканець. Я нагадаю, що вже було два нокдауни в цьому раунді. Леброн на 5 років старше. За Артема Далакяна. Далакяну 31-36, відповідно. Домініканцеві. під руку свого суперника. Пів хвилини до кінця раунду. No, І що? 노을. Ще один нокдаун. І все. Рефері зупиняє цей поєдинок. Леброн незадоволений. No, 10 секунд до завершення. Три нокдауни. Три нокдауни показує Så. рефері. Чемпіонський бій. І Артем Далакян захищає свій титул чемпіона світу 18-та перемога, 13-та дострокова. Ще ми і вітаємо Артема. Фантастичний поєдинок з напругою. Ну і класним фіналом. Що ж, друзі, у нас зараз ми можемо пишатися чотирьома чемпіонами чемпіонами світу, діючими це Олександр Гвоздик, Олександр Усик, Василь Ломаченко і до вашої уваги Артем Далакян. Своїх героїв треба знати. Отож, залишається ще декілька секунд, коли вже урочисто піднімуть руку чемпіонові. Ну і ми, звичайно, очікуємо повтори епізодів, за рахунок яких Артем Делокян зумів захистити свій титул. Ну і безумовно сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться спостерігати за поєдинками Артема Делакяна і іншими чемпіонами в його бойовій категорії. Давайте дивитися. Наслідок чого був відкритий рахунок Грефері. Вже похитувався Леброн після попередньої атаки. От після цієї почали заплітатися, почали заплітатися в нього ноги. Ну і удар справа у підборіддя насилає на канвас Леброна. Дуже незручний в'язкий суперник дуже багато клінчував під час мінімальної загрози для себе. Вже знаходив якийсь шанс відразу ж відновитися або в клінчі, або в боротьбі. Леброн. Ну і зумів таким чином дотриматися до Давай пізнього раунду. Вітаємо Артема Талакяна. Він молодець, захищає 3. титул, і сподіваємося побачити його знову. Победу одержав, защитив свой чемпионский пояс WBA в наилегчайшем весе, чемпион мира Артем Далака. Аплодисменты его сопернику Григорио Леброн, Доминиканская Республика. Приз чемпиону мира Артему Далакьяну. Дамы и господа, приз чемпиону мира Артему Далакьяну вручает президент Национальной лиги профессионального бокса Украины Михаил Завьялов. Скульптура называется «Триумфальный миг», изготовлена ювелирным домом «Лобортас». Артем, первые эмоции, первые слова чемпиона. Спасибо большое, что вы все пришли. Спасибо за то, что, знаете, болеете за меня, смотрите меня. Наших ребят из Union Box Promotion тоже смотрите, болеете за нас. Спасибо Юрию Георгиевичу Рубану за организацию этой вечера. Прекрасный вечер. Жалко, что он чуть, чуть приболел, его сегодня нету. Но я сейчас думаю, он смотрит, болеет. Юрий Георгиевич, выздоравливайте. А мы здесь все сделали для того, чтобы мы сегодня хороший вечер был. Спасибо всем. Сейчас, мучаем. ще раз вітаємо тебе з перемогою, з перемогою, захистом титулу чемпіона світу. Скажи, будь ласка, ну дуже незручний, дуже в'язкий суперник. Чи очікував ти такого бою? Ні, ну да, ми смотрели його. как я тільки начал, грубо говоря, і тільки начал уже к нему пристраиваться. тому що... как бы вышел, он заряжен, я заряжен, и мы уже тут осмотрели, у кого силы больше, у кого жощий удар. Так получается, у меня жощий удар. И я сейчас в данный момент, как бы. Вот три раунда прошло, я только начинал разогреваться, там, и начинал уже только сыпать больше удара, чтобы его раздернуть. разраховывал десь в дружи половине уже завершить и Насколько эти нокдауны были Не, ну нокдауны не то что не ну, не, ну как бы работы делали, как тренера говорили, такие делали. Работа выполнена была ну, в начале более-менее нормально, больше сыпать надо было удара. Ну ничего, это все на это будет все работаться. Все буде класно. Не можу не запитати тебе про твою прекрасну родину, про цих чудових дівчаток. Чи відчував їхню підтримку? Звісно, ну, вони рядом зі мною, вони в душе у мене, в серці у мене. я они... чувствую. І що далі тепер, чи очікувати нам об'єднання поясів? Ну, Васильович і Юрій Рупан скажуть. Дмитрий, вы как представник компании Union Boxing Promotion, что скажете? Чи будут ли ты порамованы ближайшим часом, что до обеднавшего Мы все делаем для того, чтобы поединки, которые будут проводить Артем, были достойны, и чтобы пояса, которые имеют другие чемпионы, завоевал Артем также. Я думаю, что это задача компании, и я думаю, что Артем с ней справится, как сегодня справился, он также добьется победы. Що ж вітаємо ще раз вас з перемогою. Шановні друзі, сьогодні Артем Далакян захистив титул чемпіона світу за версією WBA. Ми прощаємося з вами на все добре. Вірте в українських спортсменів, і вони будуть тішити вас перемогами.